все було в порядку. Ну, я загляну, я зараз піду гляну. Дорога була, туди дорога. Мріяти варто. It says it's worth dreaming. And it's worth loving. And this is the art of the organizers of the fest. Олена Пригода and the books of Тарас Завітайло. Трепече, трепече. Сідаю по черзі, випиваю, бо знаєш, у нас є така фішка, називається «Жеб'є інсайд», таке радіо зі смиряки. І то ми починаємо говорити на різні дуже темки, дуже цікаві. Їх обговорюємо, запрошуємо студії цікавих людей, будемо з ними говорити про різні теми. Там знімаю всякий секс. Оксана скаже на озброєння взяла. Їх можна замальовувати частково. Я лишила одну прозоро, щоб більше світла, щоб можна отут. Ох, як чвякає. Цей майстер якусь мав вигоду, наприклад, ту саму рекламу, чи щоб майстру було цікаво, щоб дітям було класно жити в селі, щоб ніхто не хотів їхати звідси. Насправді така територія, зробіть таке в Києві, це важко, це треба дозволи, якісь ще щось. Ну, купа грошей виграли. Так, так, і люди так об'єдналися, дуже класно було. Місцеві допомагали? Супер, ті, що от мають собі якусь таку нотку, правда, якогось патріотизму, вони, почувши про фестиваль, коли вже були готові афіші, той приїхав, каже, у мене є трактор, давайте я свою солярку, своїх людей, я все викошу. Але ми приватизували берег, ми хочемо там посадити, нам університет Шевченка, кафедра екології, дали пророщені насіння, і ми весь берег засадили тим насіння. І допросили такі маленькі липки. Це буде горщик для молока. Козиного. Давайте я порівняю. Давайте я порівняю. Я на бочці сижу, бочка котиться. Клас. Він вийшов трохи красивіше землі. Зовсім трохи. Я твій теж був крутий, Веліночка. Хлопці те роблять, гарно. Гарди, але вони не нелегарди. Ого, гербу з цицьками. Тут не хочеш нічого? Качку. Хлібну качку. Чи гриб? О, зайця не хочеш? Не дебела картопля. Ну, але можна з різними типу, смаковими якостями, по-різному ж вариться там все. Ой, це можна скуштувати? Пряники з бананом, нічого собі.
ніколи в голову не приходило. Двадцять п'ятий раз. Заливали горілкою, настоювали, проціжували, додавали. Ну, скоріше за все, добавляли мед. На вигляд воно видається, що воно нібито легко. Ні, не видається легко, знаєте. Це тяжко. Так ми його поймали. Який він вас мав відсувати? Ми його злякали. Перебужали. Так він і душа мене. І пиріжків приніс, каже дівчата. Не займіть жонатих. То ми жартували. Кажемо, сьогодні холосте. Він каже, ні, жонатих. Дядьку, приходьте. Ми прийдемо. Нам яєць треба, ми прийдемо. Дядька, є яйця. Ми спеціально чудимо, тому що воно чудніше вам, розумієте? Ви тут щодня живете, у вас такого нема. А ми приїхали пошутили, де поїхали. Але чому нічого немає? У вас полтавські ці рецепти? Чи? Полтавщина. Я популяризую зараз переважно полтавську традицію, хоча я досліджую культуру харчування українців і глиняний посуд у ній всієї Надніпрянщини. Це Миколаївщина, Одещина, Запоріжщина, Дніпропетровщина, Луганщина. Ну ви ж там в центрі якраз навколо цього. Це біля Дніпра. Черкащина, Чернігівщина, Київщина, Полтавщина, Сумщина, Харківщина. Це всі мої області, це моя докторська дисертація. І досліджуючи глиняний посуд традиційної культури харчування українців, я логічно досліджую рецептуру, технологію приготування страв. 200 років тому, 300 років тому глибше не буває. Бо глибше то вже буде той час, козаччина, трошки хронологія не моя, я етнолог, я етнограф. Я використовую етнологічні матеріали. І інформацію я переважно беру від людей. Чому я сьогодні пробіглася трохи по вулиці, по селу мені потрібні люди, ті, що знають. Ну, переді мною молоді дівчата, вони молоді, хоча вони мають певний досвід життєвий. Але мені потрібні такі дівчата, так, років 90. 98, оце такі, що треба, так. Можуть і ті, що 86, ще знати, як поратися біля печі, використовувати посуд глиняний, як, що таке кочерга, що таке рогач, принаймні не плутають, що то є. Треба просто всі разом, а потім вже по одній, коли вона вже повна, вона вже нікуди не дінеться. Візьміть тіло.